для сиріт. Ми вирощуємо хробаків з метою споживання. У багатьох країнах, де ми працюємо, личинки – популярна їжа. Сиротинці зазвичай не володіють землею, у них немає можливості садити город чи вирощувати курчат. Личинки є чудовим джерелом білків, яких можна розводити на маленьких територіях. Чи вам подобається їсти хробаків? Ні? Ми не звикли їсти личинок в Америці. Чи не так? Можна я спробую? Так, звичайно. На смак хрустить. Досить смачно. Деякі ресторани у Денвері уже пропагують ідею заміни тваринних білків. Один із них – лингер. Ми готуємо чорних мурах і насіння кунжуту, подаємо з лапшою з гречкової муки і прикрашаємо циркунами. Приправа дуже смачна. Цвіркун – смачного. Як би ми не любили яловичину, немає науковця, який буде запевняти, що тваринні ферми не шкодять екології. Блюдо з цвіркунами було дуже смачне. Мені навіть здалося, що у ньому бракувало комах. Понад 2 мільярди людей у світі їдять личинки. Поступово цей список можуть поповнити і американці. Уляна Телюк, «Голос Америки».